Після послаблення карантину Кам'янське наче піднеслося духом. На вулицях міста кипить робота з благоустрою. На свіжому повітрі бригади комунальників уміло орудують віниками, граблями та косами. Період карантину, тобто працювали тільки підприємства комунальні, які забезпечують життєдіяльність міста. Тобто це вивоз мусора, це уборка там звичайного мусора, це обробляти під'їзди, придомові території. Тобто що стосувалося, такі роботи як по благоустройству не проводились. Роботи з благоустрою тривають понад тиждень. Комунальники косять траву вздовж доріг, у дворах, на території лікарень, шкіл та дитячих садочків. Вивозять гілки, які залишилися після обрізки дерев, висаджують квіти. Кам'янчани помічають трансформації. Порядок наводився і в час карантину видно було, тому що я на поселку строїтелі живу. І воно це видно, тому що і косять, і все це. Ну, а зараз, мабуть, ще більше будуть вони працювати і наводити порядок. Наблюдаю сьогодні буквально пару моментів в місті, бачив, один із яких це от дійсно на перекрестку. Вперше щось інше зробили, ніж звичайно, просто якась краска, яка там змивається дуже швидко. Роблять якийсь прям повноцінний пішохідний перехід, структурований. Ну, якщо це буде в більшості частини міста, це буде дійсно, не знаю, як-то класно, цікаво і по-другому, ніж завжди. У місті почали викладати двокольоровою тротуарною плиткою пішохідний перехід на перехресті вулиці Медичної та проспекту Тараса Шевченка. По краях переходу облаштують спеціальну світлову стрічку, яка нагадуватиме автомобілістам про зебру. Ми переділяємо пішохідні переходи, ну, скажімо так, вони от, більш сучасного типу робимо, там пліткою викладаємо. Пешеходные зоны выкладываются, плитка есть там, скажем так, еще проекты там по благоустройству некоторых территорий, ну, по городу. То есть город начинает оживать, и мы таким образом стараемся обеспечить горожанам, скажем так, достойные там места отдыха, чтобы им было комфортно здесь проживать, комфортно здесь отдыхать после там тяжелых трудовых дней. Цьогоріч за новим зразком планують облаштувати всі перехресті і пішохідні переходи на проспекті Шевченка. У 2021 році на проспекті Свободи, потім дійде черга й до інших вулиць. Это всем нравится, это очень круто. И на самом деле я замечала изменения в нашем городе не только вот сейчас после карантина, допустим. Перед карантином в нашем городе очень много делалось. Те же парки, дороги, но это очень круто. Мне очень нравится, как преобразился наш город вообще за последние года. Это стал вообще другой совершенно город в плане красоты, какой-то эстетики. Это очень круто. Мне очень нравится. Як комунальники наводять чистоту, щоп'ятниці перевіряє особисто міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. На ліквідацію зауважень дає тиждень. Долучатися до благоустрою закликає і підприємців, власників стоянок, АЗС, кафе, ресторанів та крамниць. Очільник переконаний, у післякарантинне перетворення Кам'янського має зробити свій внесок кожен, кому небайдужий зовнішній вигляд рідного міста. Олександра Філь, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».